Адмінпортал iGov, що донедавна працював у тестовому режимі, тепер перейшов у власність держави. А це означає, що таку систему можуть впроваджувати і інші регіони. Зараз на порталі доступно 422 послуги. Найактивніше ними користуються у Дніпропетровській, Херсонській, Тернопільській областях. Проєкт розпочав свою роботу у 2015 році як волонтерський з метою вивести усі адмінпослуги в онлайн. Детальніше про новий формат роботи ми сьогодні будемо говорити із гостями нашої студії. Володимир Білявцев, головний архітектор проєкту iGov, і Андрій Куліш, він є головним бізнес-аналітиком. Доброго вечора нашим гостям. Доброго вечора. Тож, детальніше поясніть, що означає цей перехід на краще, на гірше, що буде з користувачами? Однозначно, змінення к лучшему. Це, наконец-то, легальний статус. Это, наконец-то, открытые двери там, где они были наглухо закрыты. Потому что без легального статуса мы не могли интегрироваться со многими системами, без которых многие услуги оставались недоэлектронными. То есть сейчас эти 422 – это еще не предел, возможно, гораздо больше. Боже, сколько же у нас этих услуг? Вначале их станет очень много, а потом мы поймем, как их оптимизировать, и их станет очень мало. Но вначале мы должны начать с чего-то. Потом будет больше. А как-то это повлияет на работу самого портала? Вам станет легче, кроме вот, не знаю, технических каких-то там вопросов? Документальные вопросы для вас должны решаться чуть полегче. Главное для нас на самом деле легальный статус, потому что чиновники же многие и препятствовали продвижению и развитию проекта, аргументируя тем, кто вы такие. Сейчас этот вопрос решенный. Официальный статус, он действительно позволяет нам развиваться дальше, и Андрей не даст соврать, большую часть усилий приходилось прилагать как раз именно на пробивание вот этих вот стен чиновников. Теперь не имеют права отказывать? Ну, їм набагато буде складніше, тому що до цього у нас же є законодавство, ще ж треба не забувати, і в законі чітко прописано, що послуги можна запускати на порталах державних або системах, інтегрованих з ними. Коли у нас не було цього статусу, вони, власне, цим і апелювали, що у вас статусу немає, в законі так написано, тому до побачення. Зараз набагато це буде складніше. Це, ну, по-перше, тому що законодавчої перепони нема, а по-друге, буде більш активне сприяння, власне, адміністрації. Ну, принаймні, ми сподіваємось на це і будемо докладати до цього зусиль. Ось я сказала, що 422 послуги, які саме будуть додавати і Як швидко це буде можливо? Услуг, на самом деле, как бы, да, мы все догадываемся, гораздо больше. И мало того, эти услуги есть в каждом регионе. Вот если суммировать все эти услуги, там многие-многие тысячи экземпляров, хотя одна и та же услуга, просто в каждом регионе чуть-чуть может отличаться. Я вот могу навести приклад. Вот у нас есть... СМТ, ну вже територіальна громада Слобожанська. Так. У них там довідка про склад сім'ї, є десь 7 чи 10 послуг, різні найменування просто. Ну і так по всій країні. От треба сказати тут про децентралізацію, до речі. Децентралізація – це штука класна, але от є і одна негативна сторона, коли в різних радах, в різних районах приймають різні зовсім вимоги до різних послуг. Ну, а це, на нашу думку, є абсурд. Ну, наприклад, якщо брати мене як громадянина, в чому я зацікавлений? В єдиному стандартному правовому полі по всій країні. Мені має бути однакова послуга як в Дніпрі, як в Херсоні, як в Миколаєві, всюди по країні, тому що я громадянин України, і я хочу отримувати найкращий варіант. Тим паче ця послуга має бути найбільш, скажімо так, логічний варіант, найбільш простий, тому що це взагалі нонсенс. Коли в одному районі вимагається документ для певної довідки, а в іншому ні. Тоді постає питання, чому там можна без цього документа, а тут не можна. Оце і є теж певна проблема, яку ми з порталом, з нашим порталовим проєктом будемо вирішувати. Це єдине вікно. По суті, це єдине вікно. Чоловік не думає про те, які є ще системи. Він заходить в одне місце, вибирає свій регіон, вибирає те, що йому потрібно. А це і є, я не знаю, складністю для того, щоб портал заробив і в інших областях України? Ні, це не є складністю. Абсолютно. Складність лише в комунікації і політичній волі. Політична воля від кого? Власне, від державних службовців. Від державних службовців. Або представників органів місцевого самоврядування. Регіональні. Тобто, якщо буде політична воля, розповсюдиться по всій країні. Звичайно, в Дніпрі ж змогли, що іншим заважає. Людям це дуже потрібно. Тобто, спрос сумасшедший. Зараз ми отримали те, що дійсно було великою дамбою.
Час його немає. Яким чином, ми вже говорили трохи про це, яким чином це може змінити роботу самих адміністративних установ на краще? Можливо, зменшиться, ви вже навели цей приклад, можливо, зменшиться взагалі якісь довідки, там, взагалі можемо Конечно. Уникнути їх? Коли ми бачимо картину цілком, а благодаря этой системе мы ее сможем увидеть целиком, когда это визуализированные бизнес-процессы, их жизненный цикл, когда их много, когда вы видите в одном месте тысячу там, бизнес-процессов, вы понимаете, что так это все практически одинаково. И вы вместо 100 услуг делаете 2. Угу. Без этого, когда все распределено, каждый видит свой маленький кусочек и не видит картины в целом. И нету площадки, где бы он мог это увидеть. Ну, в радио никто не посмотрит на это и в детали копаться не будет. А эта система как раз позволяет это сделать. Благодаря чему мы и многие услуги тоже предлагали оптимизировать, ну, в рамках закона, конечно. Вот. И важный момент, я хотел бы это особенно подчеркнуть, то, чего не было и нету, к сожалению, сейчас в других системах, это обратная связь. То есть сейчас каждую услугу, которую заказывает гражданин, по ней ведется полный тайминг, SLA, так называемый. Когда на выходе мы видим, а сколько в том или ином ЦНАПе по той или иной услуге времени выдавали отрабатывают ту или иную... Да, совершенно верно. Угу. И какая средняя оценка тому или иному чиновнику или по той или иной услуге? Вот вам, пожалуйста, прямые цифры для начисления зарплат, премий угу. и всего остального. А раскройте секрет, в каком районе нашего города хуже всего? Вот самый отрицательный фидбэк. Ну, а які саме послуги вас цікавлять? Ну, я не знаю, наведіть будь-яку. Будь-яку. Ну, ту ж довідку про склад родини. Ну, ви знаєте, прямо такого, от, щоб сказати, гірше, ну, важко. З ну, я зараз не скажу, тому що я аналіз перед передачею не проводив. Ну, але так. можу сказати, що певні проблеми там були при запуску, там, в тому, що у всіх районах було, і в Соборному було, і в Індустріальному. Але якраз це було пов'язано з тим, що система була нова для співробітників органів реєстрації. Але потім, коли вони навчились з нею працювати, коли, ну, і люди плюс теж почали так. подавати більш краще, і ми зі свого боку, от, до речі, треба сказати, який плюс ще системи, що ми, бачачи, які проблеми, є, ми їх можемо одразу впроваджувати. І от ми корективи вносили, і послуга стала працювати набагато краще. Угу. І з розвитком кількості послуг, чи потрібно менше працівників у тих же ЦНАПах? Дивіться, я от вам простий приклад наведу. От ми зараз сидимо в будівлі, де знаходиться на іншому поверсі, в іншому крилі, Державна архітектурно-будівельна інспекція. Як вони О. працюють? Вони через ЦНАП отримують заявку, ЦНАП в паперовому вигляді несе їм заявку, вони її обробляють, в паперовому вигляді передають. Ну, тут же вже очевидно, що електронка дає можливість оцей проміжок часу скоротити, і замість того, щоб хтось куди щось носив, ми можемо а натисканням чому так? клавіші. Ви як думаєте, чому так? Чому вони паперові досі носять? Привичка. Ну, тому що звичка, мислення, люди, які, ну, моя особиста думка, що люди, які сидять в ешелонах влади, вони мають застаріле мислення, а у нас вже сформувалось нове покоління, і світ вже стрибнув вперед, коли вже інформаційна епоха, люди ще застрягли, на жаль, деякі в іншому вимірі. Ну, і плюс, знаєте, мені інколи здається, що не всі, хто у нас у владі, зацікавлені в реформах. Можливо, це повинно бути якимось там вимогою до держслужбовця, він має навчитися користуватися Звичайно. Там, інтернетом, комп'ютером. Як вміти читати і писати. Да. І я, позвольте, скажу, на самом-то ділі, як тільки ця система повноцінно буде внедрена, ну, тобто повсеместно, благодаря тим ресурсам, які зараз з'являються, сокращение штата сотрудников ненужных, которые действительно выполняют, позволят увеличить зарплату до такого уровня, как в Сингапуре, когда там чиновник получает 80% от зарплаты топ-менеджера коммерческой структуры. И тогда можно тендер объявлять, можно тогда конкурс объявлять, тогда можно, чтобы, о, тогда у нас будут качественные кадры. И проблем тогда уже будет гораздо меньше. Вот интересно, у меня вот сразу возникла идея, в судах это возможно? Там я Конечно. Прихожу получить копию решения суда, а мне говорят, напишите заявление для того, чтобы получить копию решения суда по вопросу. Я должна написать заявление, потом пойти его подписать, завизировать, потом принести, и там через какое-то время мне дивіться, дадут копию. У нас є послуга, вона вже працює на даний момент. Ти можна подати підписану електронно-цифровим підписом, документи в, якщо я не помиляюся, вищий касаційний, вищий господарський суд. Так. Це вже працює. Ну, тут тільки, але це не отримані рішення. Але, в принципі, знову ж таки, це теж можна робити. Ну, тут є, правда, одна ремарка, тому що суди у нас зарегульовані окремими кодексами, і там
далеко все-таки ще. Трошки складніше буде. Там так. Дуже сильно зарегульовано. А ось дивіться таке питання. Якщо якийсь документ потрібний бабусі, яка не вміє користуватися інтернетом, взагалі не знає, що таке комп'ютер, що їй робити? Очень просто. Якщо зараз бабусі потрібно стояти в очереди там 20 хвилин, то за счет того, що 90% не бабушек сделают это через интернет, очередь у нее будет в одну минуту. То есть она придет в тот же СНАП, как ей привычно, никто заставлять ее через интернет это заполнять не будет. А может быть, у нее умные внуки, и они ее таки научат. Ну вот давайте возьмем, если нет. Она пришла, и там есть специально обученный человек, который он сделает то же самое для нее, просто будет вводить в систему. Он не будет на бумажке это делать. У нас таке теж вже працює в деяких регіонах. Це називається у нас референтність. Коли державний службовець або працівник органу місцевого самоврядування сам заповнює заявку і подає за людину, яка звернулася. Ну, це дає, до речі, таку можливість, що 100% послуг, які взагалі, ну, 100% заяв по окремій послузі, проводити через систему. Якраз отримати повну картину. Тобто, хтось подає з дому сам, а за кого чиновники сами заповнюють? У нас зараз таке готується по Запоріжжю. А вот мы с вами вот упомянули, что вы сказали, очень большой спрос, да, на услуги. А больше на сегодня все-таки онлайн или еще бумажные подают люди? Пробуют получить справки. Ну что, вот, например, я смотрю то, что происходит в троллейбусах, мне кажется, что в QR-кодом там плачу одна я. Мне кажется, что больше никто не пользуется там электронным. Ну, мне кажется, конечно. Наверное, скорее как, если человек едет в троллейбусе, наверное, ну это... Ну это другое, я просто привожу пример. Люди, конечно, не только чиновники, а и просто люди, многие, они консервативны. И они медленно меняют, они скептически к этому относятся. Вот, мне лучше по старинке. На самом-то деле, эту миссию нужно, чтобы каждый из нас потихонечку проводил. Я с кем общаюсь, пытаюсь их переключить на расплачивание карточкой, чтобы можно было расплатиться карточкой. Каждого, с кем я взаимодействую, я пытаюсь обратить к системе, которая удобней, проще, быстрее. Стоит один раз сконцентрировать усилия над одним человеком, он попробует, говорит, ой, какая красота, он еще 10 других даст. Это цепная реакция, и вот только так мы сделаем нашу систему в государстве более эффективной и страну в целом более конкурентоспособной. А вот, ну, я знаю, что вы гордитесь тем, что проект начался именно в Днепре, да, а сравнивали с заграницей? Есть возможность сравнить, и как это происходит там, и насколько мы там отличаемся? Я вам хочу сказать, у нас... Это не для красного словца скажу, все шансы стать системой одной из лучших в мире. Почему? Берем ту же самую Канаду. У них допотопная страшно, деревянная, страшные технологии, но оно все работает. Когда все работает, люди консервативные, люди статичные, им не свойственно просто менять ради изменений. Все работает, зачем менять? И они остаются на своем стареньком. У нас ничего не работает, у нас ужасно, у нас отвратительно. Мы строим с нуля. Соответственно, когда мы строим с нуля, мы можем уже использовать новые технологии. И отсюда заложить новый фундамент, отталкиваясь от современных подходов и технологий. В итоге мы выстраиваем гораздо более конкурентоспособную и эффективную систему. Поэтому я думаю, что со временем могут и, скажем так, к нашему опыту обратиться. Я в этом практически не сомневаюсь. Ну, я, знаете, вот неоднократно слышала там от зарубежных людей, ну, людей там, скажем, не молодого возраста, они говорят, ой, у нас вот пока добьешься там чего-то, надо 15 минут выслушать этого оператора, который вот такие там листы информации читает по телефону, потом нажмите то, нажмите это. У вас хорошо, говорит, вас можно живого человека пойти спросить, да, и вот все сразу как-то понять. Да, и на самом деле даже в платежных системах тоже известно, что вот таких систем, как я не буду называть марки, которые есть у нас известных банков, там их в мире, там все очень консервативненько, очень по старинке и так далее. И когда люди наши оказываются, ну, ё-моё, ужас. Так же самое люди приезжают сюда, если им показать, как пользоваться. То есть к чему? Это и хорошо, когда везде разнообразие, когда ты можешь сравнить, сопоставить и сделать лучше. Ну и давайте в завершении, вот какова процедура регистрации и получения документа в системе iGov, в портале? Ну, дивіться, у нас процедура дуже проста. Вам треба мати або банк ID, або електронно-цифровий підпис. У нас вже ще й
працював сервіс, коли можна за допомогою ID-карти реєструватися, але для цього потрібен буде смартфон там і певний додаток, тому що воно не у кожного ще є. Але, в принципі, цю процедуру пройшли, а там вже в залежності від послуги. Ви просто заповнюєте заяву, там, ну, поля, тим паче, чим тут класно, конкретне поле, конкретно громадянин знає, що йому треба внести. Конкретні документи вказано, які треба додати. Тобто вже нічого зайвого, ти не прийдеш, тобі не скажеш, ой, а ти тут ще щось не додав. Все вже написано, все вже перелічено, вже є повний перелік, і ну, не буде такої ситуації, коли тобі будуть якось затягувати, коли щось інше. Після того, як все це заповнене, просте натисканням однієї кнопки «Замовити послугу», послуга йде до державного службовця. Ну, інколи є послуги з електронно-цифровим підписом, тому що є деякі послуги, наприклад, реєстрація приватного підприємця, є там послуга, наприклад, теж державна архітектурна інспекція, де теж там декларації з ЕЦП зроблені. Після цього ви отримаєте СМС на телефон і лист на пошту, що ваша послуга зареєстрована. Ну, а там вже по мірі обробки, тому що строки теж різняться. Так, і важливе доповнення, в отличие від бумажної подачи. Здесь для ряда услуг, не для всех, но есть возможность, когда вы не точно что-то указали, вам чиновник в электронном виде вносит замечание по одному-двум полям, вам приходит уведомление на почту, вы по нему проходите, правите эти два поля, отправляете. То есть все упрощается в разы. Да, навіть не відмовляє, тобто, коли в паперовому вигляді подали заявку, відмовили і все. А все тут що... дійсно, тим паче, я хочу трошки колегу підправити, у нас це вже на більшості послуг, ну, навіть майже на всіх, тому що не тільки там, тим паче, можна поле правити, можна і файли навіть додавати, якщо якісь файли не ті додані. Тому це дуже зручний інструмент для громадян. Ну що, ну розвивайтесь, вам всі карти в руки тепер, улучшайте, розвивайте, пусть все работает. Спасибо, і я очень рада, що вот немножечко ми цей процес теж роз'яснили, возможно, для тих, хто ще не знає. Спасибо за візит. Спасибо. Дякуємо вам.